Усім привіт! Закінчувала влог у старому році у ванній кімнаті і сьогодні знову розпочинаю у новому році вже відео знову у ванній кімнаті. Не хочу шуміти, бо там синочок ще відсипається. Сьогодні 1 січня, я вас вітаю з Новим роком. Сподіваємося, що цей рік буде для нас переможним і буде для нас вже спокійним, гарним, щасливим, щоб всі були здорові, саме головне. Покажу вам трошечки наш стіл, який у нас був. Повечеряли трошки, посиділи. Вчора я приготувала, не дуже багато готувала страви, були більше такі закусочки. Тому що, ну скільки нам на трьох потрібно. Дуже гарно провели час в сімейному колі, у трьох. Послухали нашого президента, прослізилися, звісно, як завжди. І синочок нам приготував конкурси. Дуже гарні. Ми собі сиділи з чоловіком, він нам проводив конкурси. Я, до речі, виграла. Хочу вам показати, які подаруночки я отримала під ялинку. Хотіла вчора знімати, як ми розпаковуємо їх, але синочок був проти. Він соромився, то не хотіла показувати, а свої вам покажу обов'язково. Як можете побачити, я сьогодні нафарбувалася трішки. Ось, хотіла привести трошечки себе в порядок. Ну, звісно, я постійно така не буду виходити до вас гарно. Бо вдома навіщо мені фарбуватися. Ось, але так трошечки сьогодні захотілося мені спробувати мої подарунки. Тому зараз вам покажу їх. Почну з подарунків, які подарував мені мій синочок. Ось таку гарну кружечку він мені подарував. Він знає, що я дуже полюбляю кружки різні. Я буду тепер з такої гарної кружечки пити чайочок. Як красиво. З малюночком. І подарував мені пледик. Дуже, до речі, я давно хотіла плед. З такого гарного кольору молочного. Такий візерунок тут красивий, м'якенький дуже. Буду тепер по вечорах вкриватися таким тепленьким, м'якеньким пледиком. Чоловік подарував мені сумочку до моєї шубки, щоб пасувала. Ось таку. Теж такого молочного кольору. Буду ходити тепер з такою гарною сумочкою. Також подарував мені тіні. Це те, про що я говорила, що я вже нафарбована сьогодні. Пробувала. Дуже гарна якість. І мені подобається, що ця палетка, навпаки, показує у відео, палетка йде з таких нюдових відтінків. Дуже красива і дуже гарно виглядає ось ця коробочка сама. Залізна така. Ось. Кажу, я тут її вже відкривала, фарбувалася. Такі всі гарні нюдові відтінки є з блискітками трішки. Дуже гарні. Дуже, і дуже класна якісна кісточка. Ось така. Тут я ще не знімала ось це. Ось цю наліпку. До речі, дуже люблю знімати ось таку наліпку. Люстерко велике. Також подарував мені улюблену мою туш. Дуже люблю ось цю від Eveline Big Volume. Дуже люблю. Саме найбільше мені подобається ось ця туш. Тут така пухнаста кісточка, і мені дуже вона зручна. Для моїх вій вона підходить. І ще подарував мені ось такий класний блокнот. Я дуже люблю блокноти. Можу їх просто колекціонувати, не обов'язково їх ще записувати. Але в цьому я буду записувати щось. Зараз відкрию, покажу, як він виглядає всередині. Дуже прикольно. Ось така м'яка в ньому обкладинка. Ця ось так виглядає всередині. Ось тут можна записувати якісь нотатки. Тут по днях. І тут ось так виглядає. З такими стрічками відривними. Ось дуже прикольно. Буду вже собі щось сюди таке записувати гарне. Класно. До речі, з друзями. Я, до речі, почала зараз передивлятися всі серії «Друзі» з першого сезону. Бо дуже класний цей серіал, дуже люблю його. Ось такі у мене гарні, приємні подаруночки. Так багато в мене їх. Буду із задоволенням ними користуватися.
Я бажаю вам, вашим родинам, близьким, всім, всім рідним, тепла і здоров'я. Тим, у кого є рідне серце, хай живуть довго. Тим, кого втратили, хай залишиться серце коханим часу, часу побільше. Дітям здійснення ваших бажань, а всім людям щастя людського. А Україні нашій перемоги і миру. З Новим роком вас, українці! З Новим роком, Україно! Слава Україні! Героям слава! Прийшла на кухню, на сніданок буду гріти. Ну, як на сніданок, може, взагалі-то 2 години дня. Це такий вже сніданок, у нас пізній буде. Буду гріти те, що, в принципі, залишилося з ночі. Все зараз дістану з холодильника і хочу на кухні трошечки поприбирати. Хочу порозкладати. Ось тут трошечки лежить щось не на своєму місці. До речі, в мене ще досі лежить ось цей гарбузик. Я мала з нього приготувати щось, і вже він в мене лежить. Напевно, місяці 2. Я дивився, 10 місяці ще купила. Це ще в жовтні я купила його. Ось він в мене вже скільки лежить. Він хороший, все з ним добре, бо він лежав в холодильнику. І так і досі нічого не приготувала. Я вже дістала, поставила тако перед носом, щоб щось приготувати, не забутися. Тут макарони в мене стоять, треба прибрати. Це я вчора, як готувала, дивилася серіал «Друзі» на кухні, треба також це прибрати. Ну, словом, поскладати все на свої місця. До речі, вчора забулася на стіл порізати фрукти, то, в принципі, вже і не хотілося нічого, так добре повечеряли, нічого вже не хотілося їсти, то сьогодні будемо на фруктах. Я відчуваю так, тут перемиті, у мене ще стоять бокали, треба поховати на свої місця. І, до речі, завжди люблю ще після такого наїдання, можна сказати, всього такого на обід зварити якийсь бульйончик, напевно, потрібно. Саме добре. Це вже у нас обід вже буде пізній, напевно, годин 5-6 ми будемо його їсти. Але потрібно буде зварити. Ми зараз поки що буду це все прибирати і гріти сніданок. It was the night before Christmas. I was closing down for business in my little prison shop. When the bell on the door more, and then time almost came to a stop, but somehow I knew, and maybe so did you, that everything would change from now on. Yes, from this Christmas.
все, порядок на кухні, поприбирала, все поскладала на свої місця, можна тепер ставити щось, готувати, їсти, точніше розігрівати. У нас, як завжди, дощ. Сьогодні весь ранок лупотів по підвіконні, і зараз ще маленький йде, ось така зима. Як завжди, перед Новим роком сніг іде, а на Новий рік завжди ось така якась погода. Все, ми сідаємо їсти. Хто зараз також їсть, бажаю також смачного. Я ще зробила 3 млинця ось з курочкою, з сиром, розігріла. Тому будемо снідати. Хотіла зварити просто бульончик на вечерю. І хлопці мені кажуть, я буду з пельмешками. Ну, я ж, звісно, рада старатися. Вже достала фарш, в мене був. Додала сюди сіль, перець, натерла цибульку. Вже замісила ось до пів порції тістечка. Тільки що. І буду, як зазвичай, ліпити на всю штуку. Для пельменів, бо дуже швидко і дуже легко. І поставила бульончик. Ось тут в мене. О, до речі, закипає, треба зібрати пінку. Тут у мене спинка. Куряча спинка. Я сюди додам ще морку, цибулю, просто шматками поріжу, як я зазвичай ріжу на бульон і уху. На великі шматки поріжу. Додам сюди перець горошком, посолю обов'язково. І потім ще лаврушечку додам. І все, і такий бульончик буде. А в кінці я додаю зелень окремо в тарілочки. Коли вже пельменьки і бульончиком заливати, тоді вже окремо. Все, наліпила я пельмешки. Один в мене ручної роботи, бо це останній шматочок тіста. Ось стільки в мене вийшло з половинки порції. Тут я вже закинула в бульйончик моркву і цибульку. Зараз додам ще сіль, перець, поставлю водичку на пельменьки. Ми зараз будемо вечеряти. На сьогодні з вами буду прощатися вже. Дякую, що додивилися відео до кінця. І пишіть свої коментарі, напишіть в коментарях, чи подобаються вам такі влогові відео, такі більш, якби сказати, живі відео, де я більше розмовляю, більше розказую, менше такої закадрової озвучки. Якщо подобається, то напишіть, будь ласка, свою думку, мені дуже цікаво її буде почути. І бажаю, як завжди, усім спокійного, мирного вечора, спокійного, мирного дня. І всім па-па! My life was great till you added color.